А процес виборів на Прикарпатті підсумував на брифінгу із журналістами голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук. Очільник Івано-Франківської області зауважив, що вибори в нашому регіоні відбулися дуже демократично. Крім того, Микола Палійчук зазначив, що візьме активну участь у виборах до місцевих рад. Туди він прийде із новоствореною командою «Спільна праця». А щодо прогнозів результатів першого туру виборів на загальноукраїнському рівні, то голова обласної державної адміністрації запевняє, хто б не отримав перемогу в другому турі, він поважатиме вибір людей. Проте 7 лютого не підтримає жодного із кандидатів у президенти. Будуть три рядки, і там буде такий «не підтримую жодного». Я поставлю свою відмітку там. Я не буду закликати наших людей підтримати ту чи іншу позицію. Це вибір людини, за кого вона вважає, за того проголосує.